Ну і з'явилася інформація, що у напрямку Москви нібито летить група безпілотників. Їх помітили в російському місті Серпухов. Москвичі, отож, готуємося, дістаємо телефони, йдемо до вікна, на балкони, знімаємо роботу з систем ППО, швидесенько публікуємо її у всіх соцмережах, ці фото і відео. А від Міністерства оборони Російської Федерації чекаємо чергового звіту про героїчне збиття усього.